Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про гастролі Дніпровського театру у Великобританії. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головний диригент Дніпровського академічного театру опери та балету Ігор Пучков та головний хормейстер Ірина Непочатих. Вітаю вас. Доброго дня. Вітаю з тим, що нарешті ви завершили гастролі, так, які тривали ще з кінця 23-го року. Ваш театр відправився на гастролі саме до Великої Британії і були там протягом 2 місяців. Розкажіть, як так сталося, як прийшли до такого рішення і чому саме Великобританію обрали? Це вже другі наші гастролі, це вже нас, можна сказати, що нас склалося партнерство. Минулого року ми їздили на гастрольний тур, він теж тривав близько 2 місяців. Ми сподобались публіці, був дуже теплий прийом. І нас вирішили цього року запросити, з'їздили. І знов шалений успіх, як завжди. Як завжди, ми не сумнівались. Тобто вдруге вже саме до Великої Британії так, вас запрошують, так? А от виклики війни, під час війни все нормально було з виїздом, переміщенням, як артистам туди діставатись, техніка, це все? От. Звісно, що були певні складнощі. Напевно, найскладніше було нам, коли ми знаходилися в турі, а тут була повномасштабна ракетна атака. Я знаю, що багато хто просто з нас просто не спали, один з одним переписувались, підтримували. Це, напевно, що це найскладніше. Ну, звісно, технічні якісь там питання вони є. Найскладніше це було бути подумки так. І на великій відстані зі своїми близькими і рідними. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, хто, скільки театралів поїхало і що представляли іноземні публіці? Ми представляли 3 вистави. Це «Мадам Батерфляй» Пучіні, це «Кармен» Бізе і це «Богема» Пучіні також. Тобто ці 3 вистави ми повезли, ми представляли їх цій публіці. Це вже друга наша така подорож. У минулому році ми везли також вистави, але в нас замість «Богеми» була «Аїда». Але це таке... Ми призводимо враження на британську публіку, вони хочуть це бачити, тому ми веземо те, що нам пропонують, і представляємо ці вистави. Тобто саму тематику пропонували вже Великобританії, не ви обирали, а вам запропонували, так? Вони пропонували, я хотів би додати, що ми ще везли український концерт, який, так, у нас з минулої поїздки в нас склалися тісні стосунки з українською діаспорою Великобританії в різних містах. І нас вже просто запрошували. Ми відчували минулого року, і цього року дуже багато українців, дуже багато українських прапорів. І зустрічали нас щирими оплесками. Але найщиріші були оплески, коли виносили наприкінці вистави прапор України, коли ми виконували державний гімн. Коли всі зустрічали стоячи, співали, і це потім ще зустрічалися із люди, підходили до нас за куліси, спілкувалися з українцями, ті, що змушені були виїхати прямо під час повномасштабної війни. А є в нас вже такі фанати, що вони, знаєте, етнічні українці, тобто він там пару слів знає українською, але він за нами їздить там різними містами, якісь там солодощі дарує, слава Україні, гучніше за всіх. Це британець, так? Так, ну він українського походження, mm-hmm. Так, він там в одязі шотландському, цьому кілті. Так. І підтримка дуже. Багато прапорів бачимо у Великій Британії. Дякуємо цій країні. В нас також брали там багато інтерв'ю, BBC. Раді, що нас підтримує Велика Британія. Віримо в перемогу. Також хотіла додати, що ми були в один кастері «Український дім». У нас вже з'явилися там друзі. Це українська діаспора, яка в Британії. Теж вона займається і тим, що допомагає українцям. Вона збирає кошти на дрони, на там спорядження якесь військове. Тобто ми вже другий рік там даємо концерт в один кастері. Вже ми знаємо всіх там. Вже на нас чекають. Звісно, благодійні. І цей концерт, до речі, був якраз
якраз у Шевченківські дні у Донкастері. Це дуже актуально для нас. І ми там дуже гарно себе показали. Вони нас дуже зустрічали, пригощали солодощами, співали там їм. Тобто це була дуже приємна така тепла зустріч. Потім вони там прийшли к нам на ввечері, в цьому ж місті вони прийшли нам, к нам на оперу дивитись. Тобто просто це, розірвали да. театр підтримкою. Тобто, ну, Це вже такі наші друзі просто. Да, ми вже те, що з року в рік до нас ходять, і можна так сказати, вже, та, вже другий рік. А деякі просто, що їздять, це не поодинокий випадок, що деякі їздять за нами. Ой, а ви там ще там, ви ще там будете, ми до вас приїдемо. А ще там, о, ми теж приїдемо. Там, так що. Тобто ми відчуваємо таку підтримку. Підтримку просто, ну, да. І дуже приємно, що ми бачимо практично в кожному місті, в центрі міста бачимо український прапор. Це, до речі, дуже приємно. Це дуже гріє душу українцям, бо саме ви представили там Україну і частинку української душі, частинку українського мистецтва туди транспортували на ту публіку. Ну, я ж кажу, що після кожної вистави ми виконували гімн і отримали дуже теплу відповідь. Пишаємось вами, дякуємо. Розкажіть, скільки вистав за 2 місяці гастролей ви представили загалом, якщо в кількісному еквіваленті брати? Десь порядка 40 вистав. Десь порядка 40 вистав виконали. І так, це більше щодня трошки. Якось було? Чи ну, інколи щодня, інколи з перервами, звісно. Навантаження, звісно, досить велике на трупу, але всі мобілізувалися. Ми за декого навіть там хвилювалися, що може там як здано. Напевно, що так людина так, вона так устроєна, що, напевно, що якось мобілізується. Українці незламний народ, і незламний, витривали, так? Практично ніхто не хворів. Ну, так, трошки десь там хтось голос, щось таке. Голос міг підвести, голос, так? Так, ми за це хвилювалися, за наших артистів, боялися їх втратити. А насправді і настрій був такий якось, знаєте, всі згуртувалися. Згуртувалися, дякую. А от як, на вашу думку, чим відрізняється реакція і от зворотній відгук, фідбек того глядача від нашого українського? Це дуже така, знаєте, волелюбна нація, вона дуже вразила нас такою підтримкою. Знаєте, коли ми співаємо гімн і нас сльози на очах, держимо, тримаємо руку на серці, і ми бачимо, як глядач теж, вони тримають руку на серці, і вони, в них ллються сльози, вони дивляться на нас з такою підтримкою. Це так якось, знаєте, вражає просто, наскільки вони нам співчувають, наскільки вони нас підтримують. Це дуже приємно. Це дуже, якось, знаєте, британці взагалі, вони дуже ставляться до цього так віддано, вони чим можуть нас підтримують. Тому, знаєте, ми приїжджаємо туди, і ми бачимо, як вони хочуть нас побачити, як вони нас чекають, як вони ці вистави дивляться з якою відданістю. Да? Тобто вони настільки співчувають нам, вони нас підтримують. Бо, знаєте, таке, це придає нам якісь такі сили, що все ж таки в світі на нас таке враження справляємо, і ми можемо це показати публіці, і вона нас дуже за це підтримує, любить. Існує цей конект, так, конект, підтримка, такий, да, так, да, навіть дистанційно. Ну, я зараз навіть бачу, що переписка йде у Фейсбуці. От наш, ми ж приїхали і хочемо дати виставу 6 квітня. Давайте потримаємо трошечки інтригу на кінець. Так, будь ласочка, трошечки. Про це, так, про це. От скільки взагалі ваших театралів туди відправилось на гастролі, скільки вас було, який це колектив? Це були приблизно там плюс-мінус так, орієнтовно, порядка 70. До сотні? До сотні, ну, 70 так? Десь, 70. Плюс-мінус, там персонал враховуючи. Там. Це ж оркестр, хор, солісти, що десь так. Щось 70-80. З техніки, з інструментів, так? Ви звісно, з декорації, інструментів. Да. Ну, там логістика така, що тут, я не знаю, вистачить програми. Так. Досить складна. Ось логістика. Ці три вистави, про що вони? Чи об'єднані вони одним якимось сенсом? Чи от на що покликані? Ну, розумієте, в Британії дуже люблять оперу «Баттерфляй». В Україні, до речі, теж. І це була, ну, напевно, що номер один. Також опера «Кармен». Ну, я не знаю, вони всі, як на мене, вони всі про кохання. Про що вони ще? Про кохання. Про кохання, про якісь. Те, що об'єднує людей з усього світу, можна сказати. Про ті цінності. В кожному куточку. Ну і дійсно знаємо, що після тріумфальних гастролей Великої Британії мадам «Баттерфляй» зможуть побачити і в Дніпрі, і гості Дніпра.
Анонсуйте, запросіть, будь ласка, коли саме і як потрапити на виставу. Ну, як потрапити на виставу? Купити квиток і прийти в Дніпровський академічний театр опери та балету 6 квітня о 17 годині. Ми виконуємо цю виставу саме тим складом, яким ми виконували її у Великій Британії. І я думаю, що в нас, до речі, там ми виконали десь 20 разів «Батерфляй», так що менше трошки. Глядач може бути переконаний, що ми дуже добре вивчили, і буде це на дійсно високому рівні. Гастролі були дійсно тріумфальні, тому приходь, це буде дуже висока якість. І з великим натхненням ми для нашого улюбленого глядача Дніпровського, за яким ми насправді скучили, ми виконуємо цю виставу. Ось так. Чи не знаєте, чи лишаються ще квитки, бо знаємо, що всі чекали з нетерпінням на ваше повернення і на цю виставу. Ну, як знаєте, ми сподіваємося, що не лишається, проте хотіли б бачити більше людей на своїх виставах. Так, зрозуміло. Що ще в репертуарі театру на квітень готуєте, що ще зможе побачити глядач? Ну, знаєте, я б сказав, що ми готуємо... Насправді, за ці два роки театр зробив дуже багато. І зроблено попри війну, зроблено дуже багато, прем'єр, дуже велика кількість для військовослужбових концертів. У нас ж запрацював дитячий хор, у нас працює балетна студія. І ми в травні ми вже робимо таку серйозну виставу. Це в нас буде «Тоска» прем'єра. Всіх запрошуємо 18 травня. Приходьте, це буде прем'єра. Більш такий легкий жанр наприкінці сезону. У нас буде «Моя прекрасна леді». Плануємо балет «Корсар», думаємо про балет «Ромео та Джульєта». Угу. Дякуємо, що за всі ці два роки завдяки фінансуванню театр працює. Дякуємо нашим ЗСУ, що вони насправді, що вони дають нам просто жити, творити, працювати. Тут, як то кажуть, слів подяки не дібрати, скільки як ми вдячні їм. Як от ви можете оцінити мистецтво там, от стан мистецтва там, в тій країні Великобританії і в Україні зараз? Чи можливо це порівняти? Ну, порівняти, напевно, можна реакцію глядача. Сприймали нас дуже тепло. То я думаю, що у нас не такий досить високий рівень. Да, я хотіла додати, що в нас дуже талановита нація. Дуже така працьовита нація. Тобто це відчувається, вони нас приймали, вони бачили, що це таке, знаєте, щось неймовірне. То я так думаю, що ми показали достатньо високий рівень, ми набралися досвіду, який ми передамо і нашій країні, і нашому театру, і та завдяки нашому директору, генеральному директору Костянтину Пінчуку, ми можемо їздити на гастролі, ми можемо працювати не тільки в Україні, а за кордоном також, і піднімати свій рівень там, набиратися досвіду, і також цей досвід показувати вже на сцені нашого театру, куди ми вас і запрошуємо. Залюбки, завітаємо. От, пані Ірино, скажіть, от ви кажете, досвіду, так, черпали досвід. Чому саме от навчились? Можливо, якісь там прийоми, елементи, ну те, що витривалості, це дійсно, бо гастролі, це один за днем. А що саме, можливо, що тут будете перейняли і тут будете використовувати? Знаєте, це і витривалість, і більша така сила духу, і це більша така відкритість. Знаєте, коли виходиш на сцену і бачиш, що вони так сприймають, хочеться віддати все. І це емоції, які в нас доповнилися оцими гастролями. Тобто це емоційність в виставі і творчість, вона не може бути якось відокремлена від опери. Це все взагалі взаємодіє. Тому от з цими емоціями ми покажемо це далі. Чи плануєте, можливо, ще на якісь гастролі? То, звісно, що плануємо. Британія нас полюбила, сподіваємось, що ця любов довготривала буде. У нас є пропозиції, насправді, в Італію нас запрошують, кілька імпресаріїв з різними проєктами, і балетними, і оперними проєктами. Ну, насправді, ми
Є пропозиції, затребування, так, вас люблять, вас хочуть бачити на своїх столах. Ну, ми, якось так склалося, що ми працюємо якісно, оперативно, дружньо, злагоджено. Так. Що хочете наостанок побажати українському глядачу, дніпровському глядачу? Я хочу побажати дніпровському глядачу, не дивлячись на цей складний час, приходьте до нас, бо ми заряджаємо енергію, ми даємо такі, знаєте, слова підтримки через музику. Ми доносимо до глядача такі емоції, котрі він ніде не отримає, як не в театрі. Тому і це виховує націю, це виховує, це не може бути тільки думки, да, в нас дуже складний час, війна і так далі, але ми повинні переключатися, щоб вижити, щоб цей складний час ми могли триматися, і це нам допоможе, тому приходьте до нас. Дякую. Так, чекаємо насправді, бачимо багато аншлагів, розуміємо, що на наших виставах розуміємо, що мистецтво воно потрібно, особливо в цей складний час, але побажати дійсно хочемо перемоги нашої, миру, слава ЗСУ. Слава, героям слава. Героям слава. Дійсно, мистецтво і наше, це і є наша ідентичність, яку ми маємо сьогодні зберігати, в цьому і сила всієї України, української нації. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про гастролі Дніпровського театру Великобританії та репертуар у квітні. В гостях нашої студії були головний диригент Дніпровського академічного театру опери та балету Ігор Пучков та головний хормейстер Ірина Непочатих. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!